Олександр Наумов – наш колега, оператор 9 каналу. Щодня він їздить на роботу велосипедом. Каже, пощастило, бо мешкає на Перемозі, де велодоріжку вже зробили. Ну, єдиний мінус є. З двох сторон к ней, ну, не підійдеш. Тобто я до третього масиву, її нету, і після Бартоломео. А закінчується дорога перерита. Мені приходиться виїжджати на проїжджу частину. І там доволі-таки не дуже удобно і опасно іноді буває, тому що великі автобуси, маршрутки підрізають іноді дуже сильно. Про якісні велодоріжки дніпровські роверисти поки лише мріють. Ось, наприклад, доріжка по вулиці Курчатова. Смуга невелика, її зараз не чітко видно, та й по ній чомусь стоять сміттєві баки. В принципі, по городу на велосипеді можна і доїздити. Ну, завжди є опасність якась, потрібно бути доволі таки бдительним. Дмитро Проша користується велосипедом майже завжди. На роботу, у справах, замість громадського транспорту. Каже, життя без велосипеду вже складно уявити. У мене навіть є прицеп к велосипеду, я стиральну машинку на дачу вожу на велосипеді. В принципі, тільки лінь нас обмежує в плані того, щоб не використовувати велосипед. Інфраструктурні проблеми Дмитро помічає щодня. Розповідає, умов для велосипедистів мало. Все тримається на взаємоповазі учасників дорожнього руху. У нас все починається негде поставити, потім негде їздити, і потім тільки не хочу купувати байк. Тобто основна причина – нет інфраструктури, нет условий експлуатації. Сідаючи за велосипед, подбайте про безпеку. Не забувайте про світловідбивний одяг, шолом та світло. Обов'язково активний світ спереді, активний світ ззаді. Не бойтесь слепить автомобилистов своим светом, покупая яркий, дорогой, суперкрутой фонарь. Проблема у радянському підході до містобудування, каже голова Дніпровської асоціації велосипедистів. Дороги у Дніпрі широкі, але це все одно не рятує від заторів. Наприклад, у 2020 році було тільки 3 дні без заторів. Тож велоінфраструктура може розвантажити насичений рух. В нас є, я можу зараз назвати, Курчатова, Новий міст, набережна Перемоги, в центрі одна там, метрів, ну хай, 50 велодоріжка теж є, де історичний музей. Вони всі розірвані. Тобто, яскравий приклад Курчатова. Велодоріжка починається з нічого. Причому, що вона зроблена з такими порушеннями, що їхати по неї можна, але це більш небезпечно, ніж корисно. Владислав Яценко, Тарас Іванов, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.